Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І настав час трошечки порухатись. Давайте ми сьогодні згадаємо, як ви прокинулися зранку. А може ви дивитесь зранку і якраз час прокидатися і трошечки потягнутися. Давайте з вами потягнемось дуже-дуже добре в різні сторони. Як тільки ми встали з ліжка, це дуже корисно потягнутися і вверх, і в сторони, і підняти одну ручку, і іншу. І ось так добре потягнутися, розправити плечі і грудну клітину. Чудово! Ну а тепер, напевно, коли ви прокинулися, встали з ліжка, ви вмивалися. Давайте з вами спробуємо, згадаємо, як ви вмивалися. Ми намилюємо наше лице. Так, дуже добре, проминаємо від чола, починаємо. І опускаємось далі до наших щік. І не забуваємо про підборіддя і про наші губки. Ну і звісно, потрібно помити наш носик. Ось так добре поростираєте. Чудово. Так, ну і не забуваємо про наші вушка. Ось так дуже-дуже добре їх розтираємо. Наче миємо наші вушка. Так. Чудово. До речі, якщо ви не можете прокинутися зранку і вам дуже важко, і ви відчуваєте, що ви такі трошки сонні, то дуже добре буде порозминати ваші вушка і будете більш бадьорими. Так, чудово. Розм'яли наші вушка. А тепер переходимо до голови. Намилюємо голову. Так, трошечки. Ось так пальчиками рухаємо і робимо собі такий масажик. Чудово. Ну а тепер уявляємо, наче краплинки води, ось так по нашому личку стікають. Зробіть собі такий приємний-приємний масаж. Так. Добре. Ну і коли ви встали зранку і маєте гарний настрій, то потрібно посміхнутися. Усміхніться собі. Чудово. А тепер широку посмішку. Покажіть свої зубки. Є, чудово. Ну а тепер прийшов час почистити зубки для того, щоб вони у нас були здорові і білі. Та ми чистимо зубки. Відкриваємо ротик і уявляємо, що ми чистимо зубки. Потрібно губи розтягнути в широку, наче посмішку. Чистимо зубки. Чудово. Окей. Ну а тепер потрібно пополикати наш ротик, то ми набираємо води в наші щоки. І спускаємо повітря. Чудово. Ну і тепер ви бадьорі і готові до нового дня. Па-па! Привіт, друзі! З вами пані Ліда і мій друг ведмежатко Бо. Привіт, привіт, всім привіт! Ми подорожуємо з вами абеткою, і сьогодні у нас новенька наступна буква. Вона є особливою. А чим вона особлива, ви дізнаєтеся тоді, коли ми все про неї розкажемо з ведмедиком. А зараз я пропоную повторити вже ті літери, які ми вже з вами вивчили. Ось подивіться на екран, у вас будуть буквочки. І ви пригадайте, як вони називаються. Ведмедику, допоможемо діткам? Так, так, допоможемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І. Молодці, друзі, ви назвали всі літери, які ми вже з вами вивчили. А зараз з цими літерами, які ми вже вчили, давайте спробуємо прочитати деякі склади. Ось
Ось подивіться, ведмежатку, допоможеш мені? Так, ось ми поставимо дві літери, а ваше завдання – прочитати, який склад утворився. Ведмежатко, ану спробуй ти. Бо! Вірно, молодчинка! Гарно, а у вас, друзі, теж вийшов склад «ба»? Думаю, що так. Гаразд, давайте змінимо приголосний і утворимо інший склад. Ось, і прочитаємо його. Так, ведмежатко. Го. Правильно, молодець, бо ти молодчинка. А ви, друзі, прочитали? Гаразд, наступний літера. Ось, спробуйте прочитати цей склад. За. Вірно, молодці. Так, рухаємося далі і візьмемо ще одну літеру, яку ми вчили з вами. Ось вона. І склад утворився. Да, молодці. Супер. А зараз ми змінимо ще й голосний звук і спробуємо прочитати інші склади. Поставимо голосний, який звучить як? Е, вірно. І до нього додаємо приголосний. І вийшов склад. Ведмежатко. Б. Вірно. Змінимо приголосний. І прочитаємо. Д. Вірно, молодці. І знову змінимо приголосний. Ось на жучка. Подібний, пам'ятаєте? І у нас утворився склад. Ж. Молодці, друзі. Отак потихеньку від літери до літери ми навчимося з вами читати. Молодці. А зараз з вами ми переходимо до новенької літери, яка називається Ї. Чим незвична ця літера? Тому що вона означає два звуки. Й і. Ось подивіться, як виглядає літера Ї. Ось вона. На яку літеру вона вам подібна, друзі? Пригадайте. Ось ви бачите її сестричку, літеру І. Ведмежатко, ти бачиш, як вони схожі? Так-так, вони дуже-дуже схожі, тільки відрізняються двома крапочками. Вірно, правильно, лише відрізняються двома крапочками. І ми зможемо з вами дуже просто скласти літеру Ї за допомогою олівця чи фломастера, як у мене. Ось ми покладемо фломастер, так, паличка, і замість крапочок у мене є дві фасолинки. Ось ми покладемо одну фасолинку і другу фасолинку. І побачимо щось дуже схоже на літеру Ї. А якщо ми гарно придивимося, то подумаємо, а на яку цифру схожа літера Ї? Подумайте, друзі. Так-так, на цифру 1, на одиничку. Вірно, молодці. Послухайте, будь ласка, ось у мене є віршик про літеру Ї. Ведмежатко, послухаєш? Так-так, я дуже все це люблю. Ось, буква Ї дві крапки має. Це її і вирізняє. Якщо крапку нам забрати, букву І будемо мати. Хоч вони подібні дуже, але букви різні, друже. Тож її потрібно вчити. Адже як без їжі жити? Їсти треба, щоб рости. Краще їхати, чим йти. На цю букву хочеш знати лиш одну тваринку звати. В неї шубка з колючок. Її звати... Ведмедику, що це за тваринка з колючками? Їжачок. Вірно, вірно, ведмедику, правильно, їжачок. Отже, ви запам'ятали, що буквочка «ї» означає два звуки. «Ї» і. Але одну буквочку. Гаразд, давайте подумаємо, які ще є слова, які починаються з цієї літери. Наприклад, ось у віршику ви почули слово «їжа». Ще. «Їжачок». Добре.
їхати. Їдальня. Їй. Україна. І в слові Україна теж є літера «ї». А ще є дуже гарне слово «Київ». Київ, друзі, це місто, столиця нашої України. Ти знав про це, ведмедику? Так, я чув про це, я чув. Отже, Україна, Київ, всюди є літера «ї». Правильно, ведмедику. А ще є дуже гарне ім'я дівчинки – Таїсія. Теж є літера «ї». Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо скласти із наших літер слово, у якому теж є літера «ї». І першою літерою буде «ї». А ви, друзі, будьте уважні і прочитайте, яке слово у нас утвориться. Ж. А. Ведмедику, прочитаємо разом, друзі. У нас утворилося слово «їжа». Їжа. А якщо ми до слова «їжа» додамо ще літеру «к», то у нас утвориться якась тваринка. Яка тваринка? Давайте спробуємо. І прочитаємо слово «їжак». Ось у нас зі слова «їжа» утворився «їжак», «їжачок». Бачите, як це цікаво? Добавляючи різні літери, ми можемо перетворювати одні слова в інші. А зараз давайте порахуємо, скільки буквочок у слові «їжак». Ведмедику, ти готовий? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 літери у слові «їжак». І ми знайдемо цифру 4 серед наших цифр. Ось цифра 4. 4 буквочки і цифра 4. Вірно, молодець. Друзі, а порахуйте, скільки звуків у слові «їжа». Давайте промовимо всі звуки, які ми чуємо. Ї, і, ж, а, к. 5 звуків у слові «їжа» і 4 літери. Давайте віднайдемо цифру 5, ведмедику. Ось вона. Вірно. 5 звуків і 4 букви. Тому що, пам'ятаєте, на початку я вам казала, що ця буквочка особлива, вона означає 2 звуки. Ї, і. Гаразд. Молодці, друзі. А зараз ми з ведмедиком розкажемо вам історію про цю буквочку. У літери І, ось вона, є сестричка. Як ви вже знаєте, літера «ї». А пригадайте, які ще 2 сестрички ми вже з вами вивчили. Вони дуже-дуже подібні, а в одної сестрички такий чубчик догори зачесаний, пам'ятаєте? Так, це 2 літери «г» і «г». Молодці, пам'ятаєте? Так ось, ось наші 2 сестрички «і» та «ї» були зовсім-зовсім однакові. Тільки у літери «ї», як ви бачите, були 2 крапочки. Але вона чомусь через свою неуважність постійно їх втрачала. Одного разу «ї» пішла гуляти у ліс і загубила свої 2 крапочки. І так засмутилась. Тепер мене ніхто не впізнає. На її плач прийшов їжачок і сказав: «Не плач, я тобі допоможу». Він почав кататися клубочком і знайшов крапочки та повернув їх літері «ї». Вона дуже-дуже зраділа, бо без крапочок її сприймали за буквочку «і». Вона почепила крапочки та запросила їжачка у їдальню. З тих пір їжачок та літера «ї» потоваришували і завжди допомагали один одному. Отака історія, ведмедику. Ви знаєте що? Ми знаємо з ведмедиком дуже багато різних скоромовок про їжачка. І я пропоную вам їх разом вивчити. Готові? Ну, починаємо. Ось послухайте. Їжак їжака голками не зляка.
Адже всі їжачки мають голочки, і вони не лякаються голочок один одного. Тепер давайте ви. Спочатку повільно. Їжак, їжака, голками не зляка. А тепер швидше. Їжак, їжака, голками не зляка. А тепер ще швидше. Їжак, їжака, голками не зляка. Ваша черга. Так, у вас гарно виходить. І дуже-дуже швидко. Їжак, їжака, голками не зляка. Молодці, ми вже вивчили з вами одну скоромовку. А в нас ведмедиком є ще одна. Ось послухайте. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Що таке сироїжки, друзі? Це такі грибочки. Так, давайте повільно спочатку. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Давайте ще раз повільно. Будь ласка. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Давайте ще швидше. Ви запам'ятали? Спробуємо. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, і сироїжки їм збирає. Спробуємо ще. Ведмедику, ти запам'ятав? Давай тепер твоя черга. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Давай ще раз, зможеш швидше? Спробую. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Ого, клас, молодець, в тебе вийшло. Сподіваюся, друзі, у вас теж вийшла така класна скоромовка про їжачків. Молодці. А зараз час на гру. Друзі, зараз я буду називати тваринок. А вам потрібно здогадатись, чим вкриті ці тваринки. Адже в кожної тваринки може бути наверху на тілі щось різне. Можуть бути пір'їни, тому що у слові пір'їна є теж літера «ї», яку ми сьогодні з вами вивчаємо. А може бути хутро. І ви повинні назвати. Якщо я називаю тваринку, у якої є пір'їна, ви кажете «пір'я» або «пір'їна». А якщо хутро, ви говорите хутро. Домовились? Гаразд, нумо починати. Голуб. Пір'їна. Правильно, пір'ячком вкритий голуб. Гаразд. Далі. Ведмідь. Хутро. В нас у ведмедика є хутро. Тепле-тепле. Йому не холодно. Вірно. Йдемо далі. Страус. Пір'їна. Правильно, молодці. Індик. І знову пір'їна. Є. Лисиця. Хутро. Правильно, молодці. Вовк. Хутро. Правильно, молодці. Йдемо далі. Синиця. Пір'їна, пір'їна. Вірно, вірно, друзі. Лебідь. Такий красивий-красивий птах з видовженою шиєю, дуже благородний. Пір'їна, вірно. Сорока. Теж пір'їна, молодці. А ось вам таке ще завдання. Пінгвін. Чим вкритий пінгвін? Хутром чи пір'їнами? Як ви думаєте? Вірно, і пінгвін теж має пір'їнки. Уявляєте, пінгвіни – це теж птахи. Хоч вони і не літають, але вкриті пір'ям. Пір'я – це просочене жиром і допомагає утримувати тепло. Тому пінгвінам і не холодно, хоч вони живуть на Південному полюсі. Гаразд, друзі, ну що ж, ви, напевно, здогадалися, що всі пташки вкриті пір'їнками. І у слові «пір'їна» ми теж чуємо літеру «ї» і звуки «ї» і. Молодці! Сьогодні ви були теж надзвичайні молодці. Вивчили нову літеру «ї», навчилися вимовляти скоромовки і побавились у різні ігри. А нам
Час прощатись, друзі. На все добре. Па-па. Привіт, друзі! З вами пані Настя. І прийшов час трошечки порухатись і розрухати своє тіло. Ви готові? Приготуйтесь, будь ласка, станьте в зручне для вас місце, там, де ви нічого не можете зачепити. Добре, стаємо рівненько. Ось так, робимо вдих і видих. Робимо носиком вдих і видих. Чудово, розминаємо наші кисті, крутимо їх по колу. Так, і в іншу сторону. Чудово, тепер лікті. І в іншу сторону. Добре, тепер ручка рівна назад. І вперед. Окей, молодці. Тепер інша рука. Назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вперед 8. 1. Порахуйте зі мною. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Трошки струшуємо наші кисті. Струшуємо наші плечики. Окей. Ставимо ручки на пояс і порухаємо нашим тазом. По колу і в іншу сторону. Рухається таз, не плечики, а таз. Угу. Чудово. Добре, тепер піднімаємо коліночка вгору, наче крокуємо на місці, але дуже високо піднімаємо ноги. Так, і ще вище. Спробуйте, куди ви можете дістати найвище. Угу. Окей, чудово. А тепер в сторону. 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 Так. І ще. Окей, молодці. Тепер потрібно стати дуже-дуже широко. Як можете ширше. І тепер ми будемо нахилятися до однієї ніжки і до іншої. Потрібно буде доторкнутися до носочка. Так. Супер. А тепер доторкнулися навхрест і витягуємо цю ручку вверх. І поміняли. Навхрест, а іншу вверх, подивилися на неї. І ще навхрест. Інша вверх, подивилися на великий пальчик. І поміняли. На великий пальчик дивимось. І ще. І поміняли. Чудово. Зібрали ніжки. І трошечки з вами пострибаємо. Зробимо таку зірочку. Ми стрибаємо ніжки в сторони. І ручки в нас будуть відкриватися. Ще раз. Ручки в сторону. І ніжки в сторону. І рівненько. І ще. Як морська зірка. І зібралися. А тепер спробуємо зробити це швидше. Раз, два, раз, два. Раз, два. Угу. Окей. Молодці. Чудово. Ну а тепер ми будемо робити вправу на підлозі. Нам потрібно ручками стати на підлогу і відійти ніжками. Стоїмо в такій планці. Не провалюйтесь вниз. І не піднімайте нагору таз. Ми маємо бути посередині. Так, добре. А тепер ми біжимо на місці. Спробуйте побігти. Угу. Це не просто, але я впевнена, що у вас виходить. Є. І зробимо собачку, ви вже вмієте. І підстрибнули до ручок. І виросли вгору. Окей, робимо. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Супер, посміхніться собі.
Погладьте себе по голові, ви молодці, зробили дуже класну рухинку. Була рада вас бачити, па-па! Привіт, друзі! Усім привіт! З вами пані Соля та Ястинка. А ще сьогодні до нас в гості завітав наш новий друг. І звати його Руф-Руф, песик Гавчик. Привіт, друзі! Я дуже радий з вами сьогодні познайомитися. Наш песик Гавчик сьогодні допоможе провести нам наше спільне заняття і розкаже наш песик свою історію. Розкажи нам, песику, звідки ти до нас приїхав? Руф-руф! Друзі, Юстинка, пані Солю, знаєте, я приїхав з іншого міста. От, деякі мої друзі, ось такі як котик Мявчик і маленький Слимачок, вони також приїхали разом зі мною з іншого міста. Ми покинули свою домівку і тепер знайшли нову домівку. Але частина моїх друзів залишилася там вдома, де колись теж був і я. І знаєте, друзі, зараз поблизу наших домівок може бути небезпека. І я прийшов сьогодні до вас, щоб розповісти вам кілька правил, як потрібно поводитися. Я ці правила вже розповідав своїм друзям, і тим, які помандрували, і тим, які залишилися вдома. І ці правила є дуже корисними та необхідними для всіх, всіх, всіх. І важливими. Так, звичайно, бо якщо у нас є якісь правила, вони обов'язково є важливими, і їх обов'язково потрібно дотримуватись, бо інакше правил би не існувало. Так, правила є надзвичайно важливими, і їх треба обов'язково дотримуватись. Тому ви, друзі, коли почуєте і вивчите разом зі мною ці правила, обов'язково поділіться з ними і з дорослими, і зі своїми друзями, які є поруч біля вас. Домовилися? Домовилися? Домовилися. Домовилися. Тож, давайте розпочинати. Отож, друзі, як сказав нам наш песик Гавчик, у деяких місцях може бути небезпечно. І ця небезпека може ховатися навіть в таких доволі звичних речах, які, наприклад, ми знаходимо на вулиці. У іграшках. Наприклад, у іграшках навіть можуть ховатися якісь небезпечні речі. Або навіть у звичайній ручці, або в якихось незрозумілих, але деколи таких цікавих нам предметах. Тому, друзі, зараз ми з вами маємо вивчити певні правила для того, аби знати, яких предметів, наприклад, нам не потрібно торкатися, підходити і взагалі як себе поводити на вулиці, коли, наприклад, може бути небезпека. От ми з вами, друзі, поговорили, що певні предмети можуть бути на вулиці, і нам інколи так кортить їх підняти, бо, знаєте, така наша цікавість. Але ці предмети можуть бути вибухонебезпечними. Юстинко, чи ти знаєш, що означає вибухонебезпечні предмети? І що можуть вибухати? Так, ці предмети можуть вибухнути, зробити так бух. І це є дуже небезпечно для нашого життя та здоров'я, а також для тих людей, які можуть знаходитися поруч з нами, або для ваших улюблених іграшок. Тому, друзі, дуже важливо вивчити певні правила, щоб не чіпати чи не торкатися якихось вибухонебезпечних предметів або мін чи гранат. Міна та граната – це є також вибухонебезпечний предмет. Друзі, будь-які вибухонебезпечні предмети або міни чи гранати можуть бути заховані поблизу наших домівок, біля наших стежок, якими ми, наприклад, ходимо, або неподалік дитячого майданчика. Або в кущах. Або в кущах, так, Юстинко. І коли я кажу слово граната, я аж ніяк не маю на увазі такий фрукт-гранат, який ми інколи їмо, який є дуже корисним, я маю на увазі справді такий вибухонебезпечний предмет. Ми пізніше подивимося на певні зображення, і ви зрозумієте, як воно може виглядати. Але, друзі, ці правила є обов'язковими для виконання, тому дуже-дуже уважно їх слухайте та запам'ятовуйте. Юстинко, ти готова?
Готова. Отож, перше правило, яке нам всім необхідно знати, це бути уважним. Давайте ось так зробимо разом ручки. Як окуляри. Як окуляри. Бути уважним. Друзі, нам потрібно бути уважними. Ще раз покажемо. Друге правило – не підходити. Давай, Юстинко, повтори зі мною. Не підходити. І ви тепер, друзі, не підходити. Третє правило – не чіпати. Не чіпати. Третє правило – не чіпати. І четверте правило – розказати дорослим, так? Розказати дорослим, щоб вони що зробили? Подзвонили. Дорослі мають подзвонити за спеціальним номером, який звучить 101. Означає 101. Так, 101. Давайте разом повторимо. 101. І ще раз. 101. Отож, друзі, ще раз, 4 правила. Бути уважним, не підходити, не чіпати, розказати дорослим, щоб подзвонили 101. Дуже добре. А тепер давайте ми з вами дізнаємося, чому потрібно бути уважними. Нам всім необхідно дивитися завжди під ноги, куди ми йдемо, де ми йдемо гуляти. Наприклад, якщо ми вигулюємо нашого песика Гавчика, нам потрібно подивитися, щоб він десь не пішов по кущах і не побачив якихось, наприклад, предметів, які можуть бути вибухонебезпечними. Або коли ми хочемо піти погратись на дитячому майданчику, також дуже важливо бути уважним. Правильно, песику Гавчику? Так, руф, руф. Я коли гуляю, я обов'язково дивлюся собі під лапки. Люди дивляться під ноги, а песики дивляться під лапки. І ми всі маємо бути уважними. Дуже добре. Давайте подивимося на зображення. Юстинко, скажи, будь ласка, що ти тут бачиш і чи ти бачиш якісь вибухонебезпечні предмети? Я бачу вибухонебезпечні предмети. Біля дерева і біля каміння. Тому що нам обов'язково треба? Бути? Уважним. Бути уважним. Добре. Друге наше правило – не підходити. Давайте разом його ще раз повторимо. Не підходити. Не підходити. Наприклад, ми гуляємо з нашим руф-руф, песиком Гавчиком. Так-так, я тут. Привіт, друзі. Отож, ми гуляємо, і тут ми бачимо з Юстинкою щось лежить. І здається, це може бути міна, або граната, або навіть якась іграшка, яка мені дуже сподобалась. Але я пам'ятаю правило бути уважним і що може бути небезпечно. Тому я в жодному разі не підходжу зі своїм господарем, так? Наприклад, коли наш песик Гавчик любить ловити палички, то обов'язково треба дивитися, чи там, де ми не ловимо палички разом з песиками, немає якихось небезпечних предметів. І як ми вже казали, ці небезпечні предмети можуть бути дуже добре захованими. Тому, якщо ми раптом, завдяки тому, що ми уважні, побачили щось, ми в жодному разі не підходимо. Навіть якщо це щось дуже яскраве і красиве. Так, друзі, 3 правила ми вже з вами повторили. 4 правило, яке у нас? Обов'язково розказати кому? Дорослим. Дорослим! Руф-руф! І що дорослі мають зробити? Потелефонувати 101. Дорослі обов'язково мають подзвонити 101. Друзі, якщо ви щось побачили, в жодному разі ми не підходимо і не чіпаємо, і кажемо дорослим, бо дорослі є відповідальними за дітей, так? Так. І дорослі точно знають, що потрібно робити. А якщо не знають, то ми підкажемо, що кому треба дзвонити. 101. Так, песику Гавчику, ми правильно твої правила розказали? Скажи нам, будь ласка. Ой, ви такі молодці, в
Ви так гарно розповіли всі правила, я думаю, друзі точно зрозуміли. Дуже добре. Також, друзі, якщо, наприклад, ви десь гуляєте поруч біля зруйнованих будівель або якихось старих будівель, або поруч є багато каміння чи піску, не підходьте туди і жодним чином не шукайте якихось там предметів, бо там також може бути захована небезпека. І ви пам'ятаєте, що ми перш за все маємо дбати про себе, берегти своє здоров'я, так? І можна спочатку когось дорослого покликати і запитати, чи то небезпечно, чи безпечно. Дуже добре, молодець, Юстинко. Дуже добре. А тепер, друзі, давайте разом подивимося мультик і пізніше про нього поговоримо. Згода? Згода. Юсті, ти готова дивитись мультик? Готова. Будеш уважною? Буду. Добре. Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкода, не рухайся. Це все витівки капусної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані. Служба порятунку слухає. Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота! Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101. Ось так, друзі. Бачите? Наш головний герой, хлопчик, ішов гуляв лісом. І що він побачив? Міну. Так, він побачив міну. І що він після того зробив? Потелефонував 101. Так, і приїхала спеціальна служба, рятувальники. Це є така професія, так? І вони мають спеціальні інструменти, прилади. І лише рятувальники можуть забрати і знешкодити міну, так? Тому обов'язково що маємо зробити? Покликати 101. Чудово, молодці. Ну що ж, друзі, ми вже вивчили правила, подивилися мультики, все гарно запам'ятали. І знаєте, що нам залишилося? Наш песик Гавчик. Загадав нам загадки. Так, підготував нам загадки. І зараз разом з песиком Гавчиком ми будемо їх відгадувати. Домовилися? Домовилися. Домовилися! Отож, перша загадка. Пані Солю, читаємо. У кущах на полях, де трави по коліна, сховала страшна й небезпечна... Міна? Міна, правильно. Давайте ми подивимося на зображення. І ти мені, Юстинко, покажеш, де, на твою думку, заховалася міна. У траві. У траві поміж квіточок, так? Добре, давайте ще одну загадку з вами розгадаємо. Побачив покинуту хату? Там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди від будинку... Відійди! Відійди! Добре, дуже добре. Наступна загадка. Там соняхи росли і пшениця. А тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле... Поле! Поле! Так, давайте ми подивимося на зображення поля, так? Коли є висока трава, багато різних квіток, в жодному разі не можна там ходити, бо може бути всяке різне і небезпечне. Давай, може, песику, ти нам зачитаєш загадку. Давай! Будь обережний, під ноги дивись і покинутих іграшок... Стережись! Стережись, так? Так, дуже добре! Ану, друзі, і Юстинко, гляньте, будь ласка, на зображення. Юстинко, чи ти бачиш, де тут може бути якийсь небезпечний предмет захований? У траві. У траві також, так? Поміж метеликами, квіточками може бути всяке різне.
Так, дякую вам, друзі. Дякую песику Гавчику. Руф-руф! Ми з тобою, песику, з нашими друзями, з Юстинкою, сьогодні вивчили дуже важливі правила, яких ми обов'язково будемо дотримуватися. Обіцяємо? Обіцяємо. Обіцяємо. Друзі, будьте уважними, обережними і до нових зустрічей. Па-па! Па-па! Привіт, друзі! З вами пані Софія, Юстинка і зайчиня Хрумчик. Зайчиня, іди до Юстинки. Будемо слухати нову розповідь. У мене в руках книга про песика Чапу. Пригадуєте такого? Наш песик гуляв собі і побачив, як друзі граються на вулиці. Побачив він одного хлопчика, про якого буде сьогодні наша розповідь. А звали цього хлопчика Васько. Недавно Васькові купили новий велосипед. Вийшов хлопчик на вулицю. Обступили його усі діти. Всі хочуть покататись на велосипеді. «Не тепер», – каже Васько. «Велосипед вже новий. Он як кермо блищить, і дзвоник аж сяє. Накатаюся сам, тоді кожному дам разок проїхати». Діти зраділи, чекають, а Васько мимо їде. Пишається, дзвоник натискає, нехай усі чують, що в нього велосипед є. Скоро набридло йому кататися вздовж паркана. Поїхав він до школи на спортивний майданчик. Кататися і подався далі стежкою, аж до магазину. Вже і сонце сіло. Щодня Васько катався сам. Цікаво, чому він катався сам? А так і літо промайнуло. Настала золота осінь, а за нею біла красуня зима. Радіють хлопчики і дівчатка, ліплять снігову бабу, грають у сніжки, з гірки спускаються, одні на санчатах, а інші на лижах. Тоді вони помінялися. Хтось узяв санчата, хтось дав комусь свої ковзани, і так і весело грались. А Васько стоїть осторонь. Немає в нього ні санчат, ні лиж, ні ковзанів. Соромно йому стало, що скупим був. А ще більше прикро. Так, друзі, наше оповідання про скупого Васька. Що це означає? Васько не хотів ні з ким ділитись. Не просто один раз чи два, а завжди. Він ніколи нікому нічого не давав. Свого велосипеда чи якоїсь іншої іграшки. І от коли вже прийшов час, ніхто з діток теж не захотів з ним ділитися. Чи добре так робити, Юстинко, як ти гадаєш? Не добре. Як ти до них поводишся, так і вони до тебе. Так. Ви знаєте, друзі, я вам рекомендую ділитися з дітками, тому що ви можете знайти так нових друзів. Хтось вам може дати якусь цікаву іграшку, якої ви ніколи не бачили. А разом гратись веселіше і, звичайно, цікавіше. Ну що ж, бажаю вам знайти нових друзів. До зустрічі! Па-па! Па-па!